Чести. Плюс. 48-51 плюс. Важке озброєння треба, його треба в більшій кількості, ніж зараз поступає. І за те, що зараз поступає, треба дякувати нашим партнерам. Але треба в більшій кількості, будуть менші втрати серед особового складу, більш інтенсивніше почнемо відвоювати свою територію. Треба, аби у всіх виникло розуміння, що зараз українські бійці на території зараз нашої держави захищають і Європу, і весь світ від того зла, яке зараз напало на Україну. Через определенне время, поэтому... Сколько, на 8 кілометрах? Ну... Ні, там время польоту. Продолжение следует...